Припинити всі війни в світі бодай на час боротьби з коронавірусом. Це утопія чи реально досяжна мета? Рівно місяць тому, 24 березня, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерріш виступив із глобальним закликом. Вірус, що вирує, унаочнює божевілля війни. Ось чому я закликаю до негайного глобального припинення вогню у всіх куточках світу. Я закликаю зупинити військові дії, відкинути недовіру і ворожнечу, припинити артилерійські обстріли та зупинити авіаудари. Це надзвичайно важливо для того, щоб сприяти створенню коридорів для доставки життєво необхідної допомоги, створити цінні можливості для дипломатії, дати надію тим, хто перебуває у найбільш вразливому становищі щодо коронавірусної інфекції. Ідея Гутерреса надзвичайно правильна, вона потрібна, вона дуже людяна і вона дуже жорстко на часі. Але є країни і є деякі політичні керівники, диктатори, яким плювати на людську кров, яким плювати на людське горе, і які насправді свої політичні цілі, свої політичні інтереси, свої військові інтереси ставлять в рази вище, ніж людське життя, навіть попри пандемію, попри те, що дійсно сьогодні під загрозою мільйони та мільярди людських життів. Заклик Гутерріша почули, але не всі з ним погодились. Активно відгукнувся на ідею генсека ООН президент Франції Еммануель Макрон. Він зателефонував 4 іншим лідерам держав постійних членів Ради безпеки ООН – Китаю, Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії. Голова Сі Цзіньпінь підтвердив мені свою згоду. Президент Трамп підтвердив мені свою згоду. Прем'єр-міністр Борис Джонсон підтвердив мені свою згоду. Я думаю, що президент Путін теж, напевно, погодиться. Щойно це відбудеться, ми зможемо провести відеоконференцію та передати цей заклик більш урочисто, переконливо та ефективно. Макрон говорив із Путіним двічі – до вищенаведеного інтерв'ю та після нього. Але російський агресор, попри майже впевненість Макрона, не погодився на ідею Гутерріша про глобальне припинення вогню. Всі кажуть, що Путін не підтримав, це нічого дивного нема. Він по-іншому відноситься взагалі до, в тому числі, до цієї пандемії. Розраховувати на те, що якимось чином пандемія змусить припинити, наприклад, там війну на Донбасі, да, я думаю, недостатньо марні. Путіна змусить припинити війну зовсім інші обставини, да, в тому числі падіння економіки, в тому числі, можливо, падіння цін на нафту, такі ось справи. Як випливає із офіційного сайту Кремля, під час другої телефонної розмови Макрон і Путін обговорили, зокрема, й Україну. Але деталі цієї розмови не розголошуються. Чому Україну обговорюють в нас за спиною? Це свідчить про одне. Ми втратили свою суб'єктність. От все, це так коротко. Російська Федерація залишається фактором дестабілізації світу, тож можна припустити, що головного адресата заклику Гутерріша припинити бойові дії звуть Владімір Путін. Російські війська не припиняють бойових дій на сході України 7-й рік поспіль. З 2015 року російська армія веде бойові дії в Сирії на боці диктатора Асада. Путінські іхтамнєти присутні в африканських країнах, зокрема в Лівії. Кремль також у союзницьких відносинах з режимом в Ірані, який підтримує бойовиків у Ємені. Це якщо не брати до уваги інформаційні та фінансові політичні гібридні методи проти України і країн Заходу, на які Росія витрачає мільярди доларів. Тепер на тлі глобальної економічної кризи, падіння цін на нафту, грошей, на путінські війни, на продовження окупації чужих територій, на гібридні авантюри в Європі та Америці стає все менше. Дійсно, Росії не вистачає грошей на утримання військових дій на території Донбасу, на утримання окупованого Криму, Луганська. Ну і зрозуміло, що війни на території Близького Сходу, яку Росія почала. Більш того, що і грошей там на вплив і інтервенцію в чужі виборчі кампанії теж немає. Але Росія – це така, скажімо, цікава політична структура, коли дуже легко гроші можуть забиратися в пенсіонерів, в медиків, з розвитку країни, з будівництва інфраструктури, з боротьби з коронавірусом і направлятися на вибори там втручання в Штатах, в Британії, в Німеччині, в Україні, на військові компанії, на вбивства дітей пенсіонерів на Донбасі. На це вони гроші завжди знайдуть. Вони готові будуть брати в борг тільки для того, щоб купляти кулі для Донбасу.
глобальна коронакриза створює можливості для посилення тиску на Росію, кажуть експерти. Але наразі не видно, щоб Україна, як держава, що обороняється на фронті від агресора, демонструвала готовність використовувати їх у повній мірі. Санкції, коронавірус, спад економіки, від'ємні ціни на фьючерси нафти – це якраз таки прекрасна можливість України дотиснути російського медведя і спробувати звільнити свої території. Український уряд, український президент не повинні бути пасивними гравцями, вони повинні якраз таки демонструвати динаміку, вони повинні демонструвати ініціативність, от вести переговори зараз з західними лідерами для того, щоб зробити все можливе, а не намагатися підігрувати Кремлю, робити обміни виключно на їхніх умовах, от, якраз таки бути їхніми маріонетками. Це сьогодні надто дорого коштує. Час виборчих кампаній завершився. Сьогодні потрібно справжні, серйозні чоловічі рішення. Украина со своей стороны практически никакого давления не оказывает. Мы видим Ермака, мы видим переговоры, мы видим попытку создать консультационный совет в рамках Минской группы, то есть вести какие-то прямые переговоры с так называемыми представителями так называемого ОРДЛО. И мы видим, что этот вопрос отложен, как говорит Ермак, но не закрыт. То есть Украина никак не использует все возможности, которые сейчас есть. Через місяць після заклику Гутерріша припинити бойові дії вже очевидно, що ніхто нічого не збирається припиняти. Ні пандемія, ні економічна криза наразі не може змусити Росію піти з України, вважають експерти. Піти Росія може тільки тоді, умовно піти, коли сформована ситуація, коли вона контролює не лише адміністративну вертикаль на окупованих територіях, але й опосередковано має вплив на прийняття військово-політичних, геополітичних, економічних, безпекових питань на всеукраїнському рівні. Фахівці кажуть, існує ризик, що бойові дії на Донбасі навпаки можуть посилитись. Не пандемія, не смерті, не хвороба може змінити ситуацію, а змінить саме карантинні заходи, може змінити, да? Бо вони дуже боляче сильно б'ють по економікам. Економікам світу, дехто з дослідників, так мовити, з світових, там кажуть, що навпаки це посилить конфлікти для дуже багатьох. Можливо, такий варіант, як війна стане таким варіантом виходу з відповідальності, да, за карантинні заходи, за попадаючу економіку і так далі. Можливо, Росія навіть навпаки знов посилить, так би мовити, військовість свої операції, що в Україні, що в Сирії, що в Лівії і так далі. А можливо, навпаки. Тобто тут зараз ніхто не може взагалі прогнозувати. Російсько-окупаційні війська продовжують стріляти на Донбасі. В російських катівнях досі перебувають сотні заручників – українців та кримських татар. На нормандському саміті була домовленість про режим тиші, який Росія та її маріонетки з так званих ЛДНР одразу порушили, а також про обмін полоненими всіх на всіх. Однак під час останнього звільнення заручників держава-агресор в обмін на своїх агентів та бойовиків віддала лише 20 людей. Серед них тільки двоє українських військових, які воювали за Україну на Сході. Це зайвий раз свідчить. Домовленості з Путіним нічого не варті. Отже, задля відновлення територіальної цілісності та звільнення наших бранців з російських тюрем треба не піаром займатися, а користуватися ситуацією та докладати всіх зусиль, аби домогтися посилення міжнародного тиску на Росію.